Червона, біла, чорна, три червоних. У її руках бісер оживає і перетворюється на візерунки. Так виникає не просто модний аксесуар. Це орнамент оберіг. І я вважаю, що оберіг повинен робитися мною, для мене. Так народжується мрія. Це моя мрія на станочку, це гердан, який я намріяла собі зробити самостійно до Дня Незалежності України. Валентина Смірнова захопилася хендмейдом до повномасштабної війни. Вона в'язала іграшки і марила бісером, збирала матеріали, купувала схеми та знаряддя. Мрія ожила в Норвегії. І коли вже я отримала свою квартиру в комуні, і я побачила, що в мене є місце, і в той же місяць мені прийшла посилка з України з моїм багатством бісерним. Бісерне багатство у чемоданчику з трьома шухлядами. Святая святих. Бісерний рай мій. Різних кольорів. Це самі ходові, звісно. Національні кольори та мотиви у браслетах, брелках, підвісках, каже, не рахує свої творіння, але кожне – то молитва за Україну. З Україною в серці я це виплескую свою любов на бісер. Бо я не можу зараз приїхати в Україну і бути вдома. Хобі присвячує кожну вільну хвилину, навіть ніч творчості не завада. Коли я дітей кладу спати, це мій час, мій і бісера. Валентина черпає натхнення у досвіді українських майстринь. Жменю намистин перетворює на символи. У плетиві кодує українську історію. Для мене це відкриття України нової, тої, коли, якої вона була і якої я її не знала. Сплетені прикраси жінка дарує. Це подяка норвежцям за підтримку. Вони всі в захваті, вони кажуть: «Ого!» Частину продає, але заробітку не шукає. Виручені гроші донатить. Я намагаюся кожного тижня 100% донатити. Про своє коріння знають трирічна Даринка. Ти українка? Скажи, я українка. Я Даринка. Та 10-річний Андрій. День Незалежності вони святкують разом з Україною, демонструючи, що наша ідентичність – незламна сила. Сталась моя мрія. Я сиділа всю ніч і доробила свій герданчик. З Днем Незалежності України! Валентина Максимович, Іван Лібецький. Open News, телеканал «Відкритий».